7 секретних локацій, які з'являться в DLC «Ціна надії». З'явилися зачіпки, які вказують на те, що в майбутньому DLC на нас чекає повернення легендарного оазису, частини вирізаної Прип'яті та заводу Юпітер. Оаза. Усі ми пам'ятаємо це міфічне місце з поклику Прип'яті, з його нескінченним просторовим лабіринтом. На релізі Stalker 2 це місце залишилось далеко за краєм доступної карти, але якщо використати консоль і вилетіти за текстури, можна знайти вентиляційний комплекс. Щоправда, зараз там лише порожня підземка, без знаменитих колон і самого артефакта. Однак у білді околиці станції Янів мають дуже інтригуючий опис. Залізнична станція Янів стала прихистком для захисників рубежу. Стіна з вагонів, що перегороджує шлях до Прип'яті. Але залізничне укріплення не єдине визначне місце в окрузі. Подейкують, десь там знаходиться легендарна оаза. Оаза – це унікальна аномалія з виключно позитивним ефектом. Усередині неї відновлюється здоров'я, зупиняється кровотеча, виводиться радіація і навіть тамується голод. Справжній рай у центрі пекла. І знаєте, вона вже офіційно засвітилась на сторінці доповнення в Steam. Я довго ламав голову, невже це і справді оаза? І так, це вона. Заросла соняшниками. Але і тут не все так просто. У зоні існує кілька оаз у різних точках. Але якщо судити з недовирізаного вентиляційного комплексу, то цією оазою може виявитися та сама з поклику Прип'яті. Друга цікава локація – це західний тунель в околицях Янова. Олди відразу пустять скупу сталкерську сльозу, адже в поклику Прип'яті це місце називалось Південний тунель. Так, той самий, де майор Дегтярьов разом із групою Тополі шукав унікальний артефакт на замовлення вчених Озерського та Германа. Побачити це місце в Stalker 2 дорогого коштує, і це жирний натяк на те, що околиці Янова ще не сказали свого останнього слова. Третя секретна локація повертає нас до ще однієї легенди – шляхопроводу Прип'ять-1. У сиквелі потрапити в цей похмурний підземний коридор можна тільки за сюжетом, якщо ви шукаєте шлях у фундамент через кафе Олімпія. Локація суворо прив'язана до квестів, але хто знає, можливо в DLC нам дадуть дослідити ці катакомби більш вільно. Шляхопровід я вже зачіпав у минулому відео про Лиманськ і з'ясував, що це ті ж самі катакомби Прип'яті, через які Шрам потрапляв на ЧС. Аномалія Бітум і вирізаний шлях у Прип'ять. Четверта і, мабуть, наймасштабніша втрата релізної версії – це величезна аномалія Бітум. Уявіть собі колосальне провалля в ґрунті на місці колишньої дороги. Через скупчення підземних аномалій дорожнє покриття буквально розплавилось. Ця зона мала стати епічною перешкодою на півночі, впритул до заводу Юпітер. Спочатку розробники планували, що саме через завод і Бітум ми будемо потрапляти в Прип'ять за сюжетною гілкою варти. Під заводом розташувалася ціла мережа печер, що вводила прямо в скупчення спек і каруселей. Через появу цієї аномалії по дорозі до міста Скіф мав зустріти обвалені висотки Прип'яті. В релізі залишилась тільки одна, та й ціла. У підсумку весь цей унікальний шлях вирізали, і тепер вхід у місто за гілкою варти нічим не відрізняється від інших. Йдемо через рубіж корпусу. Аномалія Бруд. Щоб гравець не пробрався в Прип'ять завчасно через аномалію Бітум, схили провалля вкрили слизькою ріжею, що витікає з невеликих земляних вулканів. Механіка була продумана до дрібниць. Намагаєшся залізти вгору, ковзаєш і скочуєшся. Спускаєшся вниз і отримуєш сильний урон як від падіння з висоти. А самі вулканчики могли забиватися і вибухати. Вистріливши по такій аномалії під час бою, можна було засліпити ворога. Шикарний тактичний задум, який ми, на жаль, втратили. Завод Юпітер. У Stalker 2 явно не вистачає величезного шматка цієї локації. Усередині заводу все ще спочиває Скат-4, але замість легендарного шляхопроводу зіяє лише порожня дірка. Замість неї мав би розташуватися вантажний ліфт в одних із сегментів шляхопроводу. Ймовірно, ми ще скористаємося ним.
У файлах також залишилися концепти загадкової вирізаної аномалії Дика Квітка. Можливо, це рання версія квітки Ктулху, яка мала цвісти десь неподалік від заводу Юпітер. Або така собі заміна аномального гаю з поклику Прип'яті. Крім цього, на території заводу мала розташовуватися бетонна ванна – скупчення хімічних аномалій у залізобетонному резервуарі. Нам залишається лише схрестити пальці і чекати повноцінного розширення регіону Юпітер у DLC. Ну і нарешті другий і третій мікрорайони Прип'яті. Пам'ятаєте трейлер «Йди до мене» кінця 22-го року? Там нам показали атмосферну локацію з гаражами. Так ось, ці гаражі знаходилися в другому мікрорайоні Прип'яті. У білді ця місцевість майже відповідає трейлеру. Але на релізі гаражі пустили під ніж, і тепер там просто галявина з деревами. Ще прикро за третій мікрорайон і легендарний басейн Лазурний. За початковою задумкою, відразу після перетину рубежу, полковник Коршунов мав відправити Скіфа саме туди. Варта намагалася зробити в басейні перевалочний пункт, але не впоралася з мутантами. Ми мали зачистити Лазурний, після чого вартовці зміцнили б там свої позиції, а ми отримали б наводку на кінотеатр Прометей. На жаль, на релізі третій мікрорайон зник, басейну немає, а табір варти перенесли в дитячий садок Дружба, де за старими доздоками взагалі-то мав сидіти Долг. Завдяки білду ми хоча б можемо подивитися, який вигляд цей легендарний басейн мав мати у грі. Ось такі секретні локації приховує в собі DLC. Очевидно, що в розробників були грандіозні плани на північ, і саме місто Привид. І нам залишається лише сподіватися, що всі ці приголомшливі напрацювання, Оаза, підступний Бітум, легендарний Юпітер і цілі мікрорайони одного разу повернуться до нас у майбутніх сюжетних DLC. А як вам такі масштаби вирізаного контенту? Чи чекаєте ви повного і детального розбору всього, що пішло під ніж у самій Прип'яті? Якщо так, то спускайтеся вниз і пишіть у коментарях кодове слово X8. Щойно я побачу, що вам це цікаво, відразу ж сяду за підготовку нового масштабного матеріалу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові таємниці зони. На зв'язку був Деткаф. Вдалого полювання, сталкери!